Чи було засідання штабу, що вирішили, куди і кого відправлять? Засідання штабу буде сьогодні або завтра, але наші пропозиції я вже можу озвучити. Оскільки відповідно до постанови Кабінету міністрів, в помаранчевій зоні заклади освіти функціонують з певними обмеженнями, і зважаючи на те, що відсоток захворюваності в одеських школах невисокий, не знаю, по чому постукати, у нас сьогодні закрито 61 клас, це 3% від загальної кількості класів міста Одеси. У дошкільників закрито 3 групи дитячих садочків, це 0,2% всіх груп в місті. Даний тиждень ми навчатимемося, тим більше, що ми даємо пропозицію вчителям саме на цьому тижні вичитати всі нові теми, надати можливість дітям ознайомитись з новим матеріалом, який потребує безпосереднього пояснення в класі і можливості задати питання. Наступний тиждень з понеділка ми пропонуємо провести в режимі дистанційного навчання. Чому так? В школах відкрились дільниці. І я не бачу сенсу цього приховувати. До шкіл заходять люди, які повинні з'ясувати свою присутність у списках виборців, задати якісь питання. І це унеможливлює вимогу недопуску до шкіл сторонніх осіб. Звичайно, що там, де великий потік дітей, ми просто ризикуємо. І наступного тижня, коли буде наймасовіший захід до шкіл сторонніх осіб, діти навчатимуться дистанційно. Одразу хочу повідомити для тих, хто ще не чув, сайт департаменту освіти, 2600 уроків одеських педагогів. Будь ласка, користайтеся ним у період дистанційного навчання, як додаткову можливість почути нову тему від педагога-фахівця. Зараз цим сайтом користуються не тільки одесити, тому одеситам потрібно в першу чергу. Крім того, кожна школа надає, кожен клас-вчитель надає свою платформу. Для школи ми просили, щоб це була єдина платформа для всього закладу, щоб було зручно батькам, діти яких навчаються в різних класах, різних паралелях. І уроки онлайн у нас починаються одразу з понеділка наступного тижня. Після цього в нас є заплановані канікули. Таким чином діти на 2 тижні будуть відірвані від тісного контакту, і ми сподіваємося, що це дасть можливість місту перейти у більш сприятливу зону небезпеки. Тобто це буде тиждень дистанційного, тиждень канікул. Так, тиждень канікул. Ми почули пораду започаткувати чи перенести канікули. Звичайно, у кожної школи є право вирішити, бо рішення приймає щодо структури навчального року саме школа, але є вимоги щодо виконання навчальних планів і програм. І якщо канікули збільшити на тиждень, це автоматично продовжить навчальний рік. І це означає, що діти закінчать навчання не у кінці травня, як ми звикли, а ближче до середини червня. Це незручно, зважаючи на кліматичні умови в Одесі, це буде майже неможливо, тому ми вважаємо, що дистанційне – це є більш сприятливий варіант, ніж продовжені канікули. Скільки дітей, скільки учнів в Одесі? Майже 110 тисяч учнів в Одесі і 34 тисячі вихованців дошкільних навчальних. Дистанційні уроки є по всіх класах, так? Так.